унікальне дослідження Плутона триває. На карликовій планеті виявили крижані гори. Космічний зонд «Нові горизонти» надіслав детальні знімки планети, які свідчать про те, що на Плутоні є гори вищі за Карпати, і вони складаються з льоду. Це вказує на геологічну активність планети. Місія також встановила, що Плутон і його супутник Харон абсолютно не схожі. Харон – сірий, а Плутон – швидше червоного кольору. Космічний апарат «Нові горизонти» буде і надалі спостерігати за карликовою планетою, зокрема досліджуватиме її темний бік.